На Юа Черкаси спецвипуск новин. Добрий день. На Черкащині сьогодні стартували вибори у 27 об'єднаних територіальних громадах. Зі слів Сергія Слинька, керівника регіонального офісу реформ, децентралізації та розвитку, наш регіон – лідер у державі по кількості громад. Дільниці відкрилися о 8 ранку. Яка ситуація на цю годину на виборчій дільниці у Руській Поляні Черкаського району, дізнаємось від нашої Юлії Норовкової. Юлю. Я знаходжуся на дільниці номер 710-712, розташована вона у будинку культури. Зі слів голови дільничної виборчої комісії Лесі Муро, зареєстровано тут 2375 осіб. Кількість виборців, які вже проголосували, підраховують кожні 2 години, тож станом на 12-ту годину на цій виборчій дільниці проголосували 567 осіб. Усього на посаду голови Руськополянської об'єднаної територіальної громади зареєстровано 4 особи. Голова дільничної виборчої комісії Леся Мороз повідомила, що виборчий процес відбувається без порушень. І от буквально декілька хвилин тому прийшли працівники поліції, вони спілкуються із пані Лесею. Що відбувається, ми поки що не знаємо, але з'ясуємо і повідомимо у наступних випусках новин. Це була Юлія Норовкова, вона працює на виборчій дільниці у Руській Поляні. Вибори в ОТГ на Черкащині на цю годину відбуваються без значних порушень. Про це нам повідомив голова обласної організації Комітету виборців України Максим Михлик. Серед зафіксованих – порушення технічно-процедурного характеру, як то невидача бюлетня з ID-карткою, плутанина зі списками, неопломбування скриньок. Так, є порушення, так, щоб вони аж занадто кричащі, я не скажу. Багато технічно-процедурного характеру. Наприклад, людина прийшла з ID-карткою, їй не видали бюлетень, хоча мали видати. Це червоні слободі. А, наприклад, в Канінському районі Литвинецька ОТГ, там проблеми зі списками виборців. Дуже люди приходять, не знаходять ці списки виборців, дуже великі проблеми. В Чигирині, наприклад, там печатка там гуляла в голові комісії, хоча повинна була на дільниці знаходитись. Там перепутали. Списки виборців не віддали на одну дільницю, одні на іншу, і інші бюлетені приплутали, люди не можуть голосувати. Без значних порушень, це буде правильно. Процедурне, технічного характеру порушення мають, але вони є завжди, від них нікуди не дінешся, це життя. Комісії виправляють, коли їм про це говориш. Ми сказали про ID-картку, вони виправили. Наприклад, там в одному селі не опломбували скриньки, забули просто перед голосуванням. Є зівок. Комісія реагує нормально. Те, що вони порушують. От зараз начебто є певне напруження по Чигирину. Багато інформації про те, що людей довозять по автобуси. І в Чигиринському це є, і в Золотоніському, і в Канівському. Але таке це теж знаходиться в такій сірій зоні порушень. У Червонослобідській громаді вибори відбуваються у 4 сільських радах – Вергунівській, Нечаївській, Хутірській та Червонослобідській. Так, на 5 виборчих дільницях у Червоній Слободі сьогодні обирають голову об'єднаної громади серед 6 кандидатів. Також депутатів до сільської ради з-поміж 60 кандидатів. Вікторія Будавіцька продовжить. Дільниця 710-732 розташована в будинку культури села Червона Слобода. За годину до відкриття сюди приїздить автобус із працівниками поліції. Зі слів голови виборчої комісії Світлани Шишло, потреба у такій кількості поліцейських викликана близьким розташуванням ще 2 дільниць поряд. Щоб було все спокійно, щоб ми не переживали, щоб у нас було на дільницях все добре, щоб люди бачили, що ми різні є клієнти, щоб не було ніяких ексцесів. Працівники поліції визначають кількість людей для охорони громадського порядку, скільки вони визначають потрібним. Дані автобуси знаходяться там не цілеспрямовано, а можливо це зараз. Члени виборчої комісії та спостерігачі розпочали свою роботу о 6 ранку. Прийшли о 6 годині ранку, підготувалися до виборів. 7:15 відкрили засідання. Зняли печатку сейфу, видали бюлетні, опломбували скриньки і приступили до голосування. Дільниця відкрилася вчасно, всі скриньки опломбовані, все, ну, оформлено все як положено, поки ніяких порушень немає.
дільниця працює злагоджено, члени комісії на своїх місцях працюють поки нормально. Будемо сподіватися, що і до кінця дня так і буде. Зараз проходить все більш-менш рівно, люди йдуть, не масово, але потроху процес іде. Тобто порушень наразі не бачу. 2200 приблизно на цій дільниці маю голосувати, наскільки буде явку важко передбачити, тому що, ну, по-перше, погода не дуже сприяє, скажімо так, приходу людей. По-друге, у нас завжди народ, скажімо так, апатичний до політики, і тому, ну, навряд чи більше 40% прийде голосувати. Слобічанка Тетяна Степанова на дільницю прийшла разом з чоловіком. З вибором серед кандидатів жінка визначилася завчасно. Дуже багато людей знаю, всі люди, дуже багато людей, які місцеві. І проводять роботу ще раніше, не тільки от зразу почали проводити роботу, раніше знаю людей дуже багатьох. Вона приходить, обов'язково, а як же. Якщо всі не будуть приходити, то хто тоді прийде? Треба ж вибирати кандидата свого, нормального, який буде робити щось для села, для міста, для людей, головне, що. Пенсіонерка Валентина Любота сподівається, що майбутній голова об'єднаної громади відстоюватиме її інтереси. Мені не безразлично, хто буде у нас от там командувати. І мені не все одно, хто буде керувати в нас в селі і навіть на моїй вулиці, що? Тому я й прийшла. По-перше, мене цікавить стан вулиці, на якій я живу, а по-друге, питання екології, прибережної смуги. Оскільки я живу на Придніпровській вулиці, до мене в гості приїздять діти й онуки. Чітко знав, за кого треба проголосувати, хто буде інтереси відстоювати нашого села і громади. Станом на 12-ту годину дня на цій дільниці проголосувало 380 виборців із 2217 зареєстрованих. Вікторія Будовіцька, Олег Кураш, новини. Вчасно і без порушень розпочались вибори у Лесківській громаді, повідомила кореспондентам Суспільного заступник голови виборчої комісії Світлана Кобзар. Громада об'єднала два села – Леський та Худяки. Тут три виборчі дільниці та зареєстровано 5,5 тисяч виборців. Як голосують у Леськах, Мирослава Станкевич знає. Бажано, щоб краще було, там видно буде. Що саме краще? От що потрібно покращити в вашому селі? Хто знає? Так от ті дороги зробити. З 8 до 10 години на виборчій дільниці у центрі Лесьок, за словами голови дільниці Тетяни Давиденко, проголосували 5% виборців. За нашими спостереженнями, переважно пенсіонери. Голову села обирають з трьох кандидатів. 81 кандидат у нас, так як у нас три дільниці, дві у Леськах і одна Худяка, Худяки, які в нас об'єднані. Разом 26 округів, 81 кандидат по цих округах. Зібралися нормально, з бажанням прийшли. Я прийшла з чоловіком, прийшла і з сусідом приїхали разом, бо вони дуже по слизькій дорозі, то так прийшли. Буде порядок в селі, це нова влада прийде, молоді багато повинно прийти. І буде все, спланую так, щоб і для людей гарно було, і для села гарно було, багато чого зроблять. Були громадські слухання, бо дебати кандидатів, в тому числі на сільського голову. Так що ми цих людей всіх знаємо. Якщо буде тенденції в державі в цілому позитивні, то тоді будуть тенденції і в конкретній громаді. Порушень на виборах у Леськівській громаді станом на цю годину не зафіксовано, каже спостерігач В'ячеслав Кузьмін. Зранку, як завжди, вчасно відкрилася дільниця. Люди потихеньку підходять, в обід десь краще підходять люди, ну, зранку кого хазяйство, кого це, під вечір більше молодіж, а більш пожилі люди, то підходять в обід десь. Відкрилися вовремя всі три дільниці 8:00 утра, все проконтролювано. Як повідомила Світлана Кобзар, станом на 12-ту годину на виборчих дільницях Лесьок та Худяків проголосували 702 виборці. Мирослава Станкевич, Сергій Єфімов, новини. Така інформація на цю годину. Наступний випуск о 17:00. Тоді побачимось.